Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 14 грудня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Лоленко. І зараз коротко про основне. Яка ціна ялинки буде цьогоріч та якому саме дереву надають перевагу чернівчани – штучному чи живому? Родичі учасників національно-визвольної боротьби отримали сьогодні почесні відзнаки. 15 грудня в Чернівцях відбудеться вже третій вечір боксу «Джентльмени в ринзі». Новорічне свято наближається. Його неможливо уявити без снігу, подарунків та, звичайно ж, пухнастої красуні ялинки. Яка її ціна буде цьогоріч та якому саме дереву надають перевагу чернівчани – штучному чи живому? Відповіді на ці та більше запитань дізнаєтесь з наступного матеріалу. Кожного року заготівля новорічних живих ялинок відбувається за рахунок розчищення сінокосів, просіків під лініями електромереж в гірській частині. І не лише. Держлісгоспи Буковини планують реалізувати до новорічно-різдвяних свят більше 5,5 тисяч ялинок. Виконуючи обов'язки начальника управління лісомисливського господарства Володимир Пилип'юк розповідає, 15 років тому обсяги реалізації пухнастих красунь сягали до 50 тисяч дерев у рік. Фактично зараз і падає попит, більше вже є красиві і штучні ялинки, більше зараз і беруть, населення виготовляє з відходів з хвойних гілочок, в'язують такі в'язанки ялинки, вони компактні, акуратні, красиво виглядають і практично і росте свідомість самого населення. Наразі вже реалізовано близько 3 тисяч ялинок з Вижницького, Потильського та частково Сторожинецького районів. Середня вартість – 69 гривень. Все залежить від розміру деревця та походження. Законно заготовлені ялинки маркуються спеціальними бірками та штрих-кодом. Вноситься у базу даних на користувача, який провів заготівлю, щоб можна відстежити їхнє походження. Приблизно за тиждень у Чернівцях вже почнуть продавати яскраві, гарні, живі ялинки. А поки ми завітали на один із ринків чернівців, щоб запитати, яка ціна штучної красуні та чи є на них попит. Тут у мене зараз 4 види ялинок. Вони можуть бути різних розмірів і, відповідно, різна ціна. Яка взагалі ціна йде? От по метражу, наприклад, метрова ялиночка від і до? Метрова може бути від дешевої, це, наприклад, від 100 гривень і до 400. Це може бути виробник український, а може бути привозний з Європи. І тоді, якщо він привозний, він там більш качественний, і воно буде набагато дорожче стоїти. А якщо ви бажаєте ялинку вище метра, приблизна ціна такої від 600 до 3 тисяч гривень. Все залежить не тільки від висоти, а й пишності, кольору, а також курсу валют. Продавці одноголосно кажуть, в порівнянні з минулими роками попит на штучні деревця збільшився, а охочих придбати зелену красуню на ринку не бракує. Даємо живі ялинці, але то, що кожен рік воно все дорожче і дорожче викидається, і знову треба давати гроші. А так це хоч набагато років. Це така проста, але важливо, щоб вона була така, як натуральна іменно. Щоб вона не була як отака, як сосна, а нехай буде така, як ялинка. Перевагу надаю такій ялинці. Я думаю, що живу ялинку різати не потрібно. Нехай вона собі живе. Ми бережемо природу, ми не вирубуємо ліса. Ми за, так кажуть, це зелену країну. Лілія Лоленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про новітні розробки технологій кулінарних і кондитерських виробів з поліпшеним нутрієнтним складом говорили сьогодні за круглим столом в стінах Чернівецького торгівельно-економічного інституту КНТУ, куди були запрошені експерти, представники ресторанного бізнесу міста та студенти. Більше про це – далі. Беручи до уваги нові тренди на здорове харчування та якість їжі, в стінах КНТУ відбувся круглий стіл, метою якого є обговорення проблеми впровадження новітніх технологій в кулінарні та кондитерські вироби, щоб зробити їх насамперед корисними для споживача.
Сьогодні досить важливо не тільки смачна їжа, не тільки гарна, яскрава, а досить важлива якість цієї їжі. Наскільки вона збагачена вітамінами, мінералами, наскільки збережена ось цей комплекс корисних і поживних речовин при теплових обробках продукції. До участі у круглому столі було запрошено студентів, експертів та місцевих рестораторів, які поставили перед собою мету поділитись досвідом, який в майбутньому застосують у створенні високоякісних страв та виробів як світової, так і місцевої кухні. Ресторанний бізнес зараз дуже прогресує і він іде вперед, тому постійно новітні технології, новітні якісь обладнання, завжди вони авторський підхід до регіональної кухні, дуже зараз сучасний і це потрібно розвивати, тому що ми живемо на такій Буковині, яка дуже багато має різних таких страв, які дійсно не потрібно їх потрібно підтримувати. Тому як кухарі, які мають такий підхід до авторської кухні, які вміють наші страви всі ще й подавати їх сучасною подачею, я рахую, що це потрібно розбивати, не потрібно це забувати, потрібно, щоб наші діти всі цінували і гордилися тим, що у нас є на Буковині. Помимо того, що їда повинна бути вкусна, вона повинна бути дуже красиво подана. Тобто існує дуже багато способов, разных секретов, они очень просты в приготовлении на самом деле, которые помогают произвести просто ошеломляющее впечатление и заставить гостя удивиться, почувствовать себя необычно и понять, что он сюда пришел не зря. Естественно, при этом еда должна быть вкусной, свежей, но первое впечатление его никогда не изменишь. Оно навсегда остается первым впечатлением. Петро Гайдощук, Михайло Поповецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Родичі учасників національно-визвольної боротьби отримали почесні відзнаки у рамках всеукраїнського проєкту «Відновлення нагород ОУН-УПА», який створений з нагоди 75-ї річниці створення Української повстанської армії. Більше в сюжеті Миколи Швеця. Загалом більше тисячі чернівчан були представниками підпілля у першій половині ХХ століття. У рамках проєкту «Відновлення нагород ОУН-УПА» відбувається пошук родичів більше тисячі військових, які були привілейовані нагородами Української повстанської армії. Нагороди УПА – це медалі, бойові хрести, заслуги УПА і хрести заслуги УПА. Вони надавалися військовим і цивільним за особливі заслуги в боротьбі за Українську Соборну Самостійну Державу. Сьогодні нагороджували 4 родичів воїнів ОУН та УПА. Дядько Катерини Леонтій вступив у лави Української повстанської армії у 40-річному віці. Сама Катерина з дядьком ніколи не бачилась, адже він загинув на фронті ще до її народження. У нього залишилась дружина та діти. Син вже помер, а доньки проживають в Криму. Він зовсім молодий був, він 906 року народження був, з багатодітної сім'ї. Він пішов зовсім молодий, в 42-44 роки. Пішов захищати свою землю, свою державу. Він був хоробрим воїном? Він був хоробрим воїном, певно, що так. Бо не пішов би такий молодий. І так і загинув, не вернувся. Мав жінку, сина. Микола Посіднич, голова Координаційної ради вшанування пам'яті нагороджених лицарів ОУН і УПА, зазначає важливість історичної спадщини Української повстанської армії для громадян країни. Ну, ця важливість полягає в тому, що борці за волю України є відзначені сучасниками, і дуже важливо, що саме в умовах україно-російської війни ми відзначаємо тих героїв, які завжди воювали за її незалежність. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Для дітей з багатодітних сімей влаштували справжнє свято із солодощами та різними цікавинками. Все це відбувалось у ляльковому театрі. А як все було – дивіться у сюжеті. Ось такі солодкі подарунки отримали 150 діток із багатодітних сімей, а також молодь з обмеженими фізичними можливостями. Солодкі подарунки для тих дітей, хто слухався батьків, хто гарно навчався, ну і хто себе гарно поводив. І вже сьогодні, я вже навіть не пам'ятаю, який раз це ми робимо, але ми стараємося це робити кожного року. Окрім солодощів, малеча отримала позитивні враження від перегляду вистави лялькового театру, яка була насичена цікавими персонажами та музичним супроводом.
Дітки дуже задоволені, тому що для них це саме найголовніше свято. Це їхня мрія і втілення, яке ми можемо хоч подаруночок такий солодкий дати. Так як діти-інваліди, що дуже теж, хоч вони вже великі, але вони теж діти. І вони дуже хочуть теж отримати подаруночок. І мамі щасливі теж так. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький, репортер телеканал Чернівці. Тріумфатори міжнародних змагань з панкратіону під наставництвом тренера збірної України провели відкрите тренування у одній із шкіл міста. Діти змогли поспілкуватися з чемпіонами та навіть навчитись у них декільком бойовим прийомам. Деталі у сюжеті. Сергій Соколюк – тренер з панкратіону у одному з чернівецьких клубів, де він навчає дітей основам цього бойового мистецтва. Під час сьогоднішнього тренування наймолодшої групи молоді спортсмени познайомились зі своїми старшими одноклубниками, які повернулись з тріумфального для них чемпіонату світу в Будапешті, у рамках якого 11-річний Микита Савка зумів здобути 4 медалі. Цю медаль я заробив по греплінгу. Оці дві по ноугі. Боротьба в курточках. Це по-твердішому битися. Я хочу подякувати мамі, татові за те, що мене привели на панкратіон, Сергію Дмитровичу за підготовку і Ігорю Наконечному за те, що він поїхав з нами на чемпіонат світу. Я хочу далі продовжувати займатися спортом, вигравати призове місце. Ігор Чайкін займається панкратіоном 7 років. Зумів з Будапешту привезти перше місце. Я бився з німцями. У мене було 4 боя і я всі виграв. Це в мене перші змагання були, на яких я не нервувався і спокійно виходив і вигравав бої. Мені дуже подобається цей результат, але я хочу кращого. Товариші по команді Юра та Артем разом займаються вже більше, ніж півроку. За цей час вони двічі зустрілись між собою під час змагань у фіналі Чемпіонату світу та України та мають особистий рахунок 1-1. Проте їхнє спортивне протистояння ніяк не впливає на дружбу. Що Юра мене виграє, бо я багато разів у нього програвав, і я у нього виграв. Я не розумів це як, але було дуже важко. Ще раз програв в курточках, але я зібрався другий раз і виграв. І було все чесно, бо тому що Артем один раз у мене виграв у фіналі, і я у нього один раз виграв у фіналі. Сергій Соколюк зазначає, що панкратіон розвиває не тільки фізично, а й силу духу. Цей спорт допомагає дітям ставати сильнішими, щоб у подальшому захистити себе, своїх рідних в разі якоїсь будь-якої небезпеки. А також він морально виховує дитину бути спокійним, врівноваженим і сміливим. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. 15 грудня у Чернівцях відбудеться вже третій вечір боксу «Джентльмени в ринзі». Напередодні бою в одному з торгівельно-розважальних центрів відбулося традиційне зважування учасників завтрашніх поєдинків. Більше про це та вечір боксу, який відбудеться у п'ятницю. Дивіться у сюжеті. Традиційне зважування учасників третього вечора боксу білих комірців «Джентльмени в ринзі» відбулось напередодні завтрашніх поєдинків, які стануть завершальними в цьому році. Участь у боксерському турнірі візьмуть чоловіки з Івано-Франківської та Чернівецької областей, непрофесійні спортсмени різної вагової та вікової категорій. Наша основна місія в цьому всьому – показати, що боксом можна займатися в будь-якому возрості, будь-який людина, це може бути юноша, це може бути парень взрослий, це може бути вже мужчина, як говориться, отець і навіть дедушка. Да? Тому ми вважаємо і будемо розвивати це направлення. Спеціальним гостем боксерського вечора стане чемпіон Східної Європи з боксу львів'янин Роман Джуман. А на рахунок цього вечора завтрашнього, то я дуже радий в тому, що все ж таки в нас в Україні почало це відбуватися. І незалежно від віку, люди дорослі, там вже пенсіонери, можна так сказати, виходять в ринг і вони переборюють свій страх, який може колись бути.
був у них. 54-річний Юрій Нестеренко є продюсером та професійним коментатором, який не тільки коментуватиме вечір боксу «Джентльмени в ринзі», але і вийде в ринг, щоб поборотись за перемогу. Ми покажемо з моїм суперником, а я впевнений, що зараз мій суперник готовий на всі 110%, бо в першому поєдинку він трохи був ніяковів, а зараз, переживши перший такий страх, можна сказати, він буде більш серйозним і більш суворим для мене суперником, і ми зробимо справжній бій, будемо намагатися це зробити, справжнє шоу. Відбудеться вечір боксу «Джентльмени в ринзі» 15 грудня в одному з розважальних клубів міста. Петро Гайдашчук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!